Мої вітання, ви дивитесь АТВ, і сьогодні в програмі «Влада Сумчана» ми говоримо з начальницею міського управління освіти та науки Антоніною Данильченко. А вітаю вас, пані Антоніно. Доброго дня всім. І сьогодні, зазвичай, вже літо в самому розпалі, а все ж таки ми ще не говорили про те, з якими результатами освітяни міста завершили цей складний навчальний рік. Дійсно, він був незвичайний. По-перше, тому що він затягнувся по датах, і ми закінчили його. Навчальний рік взагалі завершується до 1 липня, але освітній процес ми завершили 11 червня. Як зазвичай, це було у травні. Тому деякі були у батьків запитання. Комусь це сподобалось, кому не сподобалось, але це необхідно було, тому що учні повинні відпрацювати програму, і кожен заклад має відпрацювати відповідно до законодавства 175 днів. 175 днів – це не лише діти ходять до школи, а це ще є і фінансові питання, це і навантаження педагогічних працівників. Були, звичайно, не такі події, які були не характерні для кожного навчального року. Ну, як, наприклад, перше, що ми працювали в форматі дистанційного навчання. Це, знову ж таки, вносило різні зміни до освітнього процесу, як для дитини, школи, так і для сім'ї. Працювала і дошкільна освіта не в звичайному форматі, всі ми знаємо. А для того, але досягненням вважаю те, що працювали всі заклади, ми змогли порозумітися з батьками, знайти і визначити саме той вектор, за яким ми прямували цілий рік, щоб були результати. Почну із дошкільної освіти. Всіх бажаючих або ж тих сімей, яким необхідно було, щоб дитина була в садочку, ми охопили. Ніхто не залишився поза увагою. Було організоване харчування. Хоч на період пандемії було це дуже складно, бо окремі були вимоги до цього процесу, справилися з цим. Діти були охоплені увагою. Діти були у дошкільних закладах, так само в школі. Ми не загубили дітей, діти навчалися, діти отримали оцінки, і випускники склали зовнішнє незалежне оцінювання. До речі, зовнішнє незалежне оцінювання можна вважати певним результатом роботи, і вже є якісь результати по перших предметах, які склали випускники. Так, до речі, непогані, якщо можна трошки і про це. Так, результати в нас гарні, і ми не тільки читаємо, нам телефонують батьки. Сподівання наші були різними і не завжди оптимістичними, тому що знаємо, що це було складно. Складно було педагогам, складно було дітям і складно було сім'ї. Але маємо результати, вже є результати і по двохсилабальниках, як називають у нас. З математики. З математики, фізики, англійської мови. Ми маємо 5 результатів вже двохсилабальників у місті Суми. Це за попередніми даними вже Харківського регіонального центру. Далі будуть розміщуватися інші результати з інших, верніше, тестувань. На сьогодні є учениця в гімназії номер 1, яка отримала з двох предметів 200 балів. Це дуже приємно. Є учні, які, з якими я особисто, наприклад, говорила, випускники, дехто телефонував, то повідомляли про дуже успішність свою, що з деяких предметів, для тих, які вони перевибрали, тому називаю деякі з предметів, які учні вибрали, випускники, то вони мають і 180, 190, 195 балів. Це дуже, якби, високий результат. Взагалі, за цілий рік уже минулий, ми ж мали теж дистанційне навчання, то ми багато що зробили. Ми і організували собі YouTube-канал, і розміщували уроки, і провели дуже багато нарад. Сьогодні стаття Закону України про освіту номер 30 нас зобов'язує жити, працювати саме із сайтом. І це не було дуже важливого такого значення, по-іншому не можна назвати. І знаєте, спочатку це не дуже було цікаво, і батькам це було для них щось нове. Прийшла дитина з школи, розповіла про свої успіхи чи навпаки невдачі, сіла сім'я, обговорила, придумали вихід з цієї ситуації, але потім ми спостерігали постійно, збільшувалась зацікавленість, увага до нашої роботи на сайті. І от, наприклад, інформацію на офіційному веб-сайті управління освіти переглянули 1 607 000 осіб. То всі шукали інформацію там. Тому, коли було дистанційне навчання, то, як там правильно би виразити таку мою думку, що
Це було дуже складно і важко, особливо на перших початках. А далі це дало свій такий вагомий результат. Не тільки діти, не тільки педагоги, а й сім'ї звернули увагу і зрозуміли, що це не просто спілкування, це допомога і сім'ї, і дитині. І от є у нас такий, зафіксовано 78-66 тисяч відвідувачів. І ну, якщо брати, то за добу відвідує 8 тисяч сумчан. Зрозуміло, що це ті сім'ї, яким цікаво навчання дітей. Також привчились до цього і школи, тому що обов'язок керівника стежити за роботою сайту, розміщувати всю інформацію, яка гарантована цією статтею, як для забезпечення прозорості. Антоніна Миколаївна, ну от діти, вчителі ефективно попрацювали, і в принципі минулоріч через саме через пандемію, через обмеження не відбулася оздоровча кампанія. Минуле літо діти провели в містах, де хто у родичів, але цьогоріч пом'якшені, є пом'якшення до постанови Кабміну і є нові роз'яснення, і вже всім відомо, що відпочинкова кампанія відбудеться. Тобто, чи отримають свої гарантовані, да, от оздоровчі путівки на оздоровлення, ваші талановиті, обдаровані, соціальні родини, діти учасників АТО. Яка ситуація в цьому році? Великим мінусом є минулорічне літо, що не було оздоровлення. Це якось трошечки розхолоджує всі категорії, хто до цього причетний. І в цьому році довелося починати все спочатку, всі, які були на працювання. Ми знаємо, що багато міст відмовились від оздоровлення. Але засновник і, звичайно, орган управління освітою і на місцях керівники закладів прийшли до висновку, що нам необхідно проводити оздоровчу кампанію. Перш за все, ми розглядали питання пришкільних таборів. Були різні думки, але знову ж таки погодились на тому, що мають бути пришкільні табори. У місті Суми є сім'ї, які на це дуже розраховували. Коли почали проводити опитування, встановили, що необхідно. Попит є. І, да, попит є, і ми маємо задовольнення цей попит на те, у нас є таке призначення. Тому пришкільні роботу пришкільних таборів організували, провели їх перевірку. Всі 29 працює сьогодні пришкільних таборів, отримали акти готовності. Отже, мають такий дозвіл. І на сьогоднішній день знову ж таки є відвідування цих таборів. І працівниками управління Держспоживслужби, і працівниками управління освіти і науки Сумської міської ради з тим, щоб умови створити комфортні і безпечні. Наступним видом оздоровлення – це як відпочинкова кампанія, це позаміські табори. Теж довго планували, довго думали над цим, але вирішили, що оздоровленню такому бути. І на сьогоднішній період ми до цього готуємось. І готуються, звичайно, школи, тому що вони мають автономію, мають самостійну бухгалтерію. Оголосили торги, хтось укладає прямі договори. З тим, на сьогоднішній день у нас є кошти на 377 путівок у заміські табори пільгових категорій управління освіти і науки, заклади освіти, школи займаються оздоровленням пільгових категорій. Бачите, на сьогоднішній день намітилась така тенденція в державі, якщо говорити про галузь освіти саме, що надавати велику допомогу, я трошечки пізніше ще зупинюсь, саме сім'ям, які цього потребують. І ми виконуємо, реалізовуємо цю настанову. Тому є така, є на таку кількість, але далі, опитавши пільгові категорії, які прописані в нас і в програмах, ми подали лист про до департаменту фінансів і опрацьовано це із засновником уже, що кошти нам будуть додаватися, щоб охопити всіх, хто цього потребує і хто входить до цих пільгових категорій. Хто входить до пільгових категорій? Просто да, для сумчан розкажіть, кому буде профінансовано оздоровлення в позаміських таборах? Що це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти учасників ООС, учасників бойових дій, мають діти малозабезпечених сімей, мають в першу чергу, якщо залишаються путівки, далі вже вирішує комісія, яка працює при школі, про виділення дітям, які потребують. Можливо, це переселенці, можливо, це сім'я, яка потрапила у важку ситуацію, там важкі життєві умови, що треба, щоб було проведено оздоровлення. З дітьми обдарованими займається відділ молоді і спорту,
тому звертаються тоді із цим питанням до вказаного відділу. Ну, освітяни, як ніхто, завчасно починають, вони завершують навчальний рік і одночасно починають підготовку до нового навчального року. А на сьогоднішній день, я розумію, що щойно вийшли зі школи, щойно склали там іспити, ще тривають ЗНО, але все ж таки, чи будуть готові 1 вересня прийняти в оновлених закладах, відремонтованих, що для цього робиться, скільки коштів на це відділяє міська влада? Ми дуже стараємось. Стараються школи до цього. Знаєте, правильно ви відзначаєте, що ще не завершили, вже до чогось нового готуєтесь. Знаєте, як Оліна Костенко, і кожен фініш – це, по суті, старт. От фініш є навчального року, то починається підготовку. Ми взагалі-то вели і протягом року. І кошти в нас були деякі передбачені на те, щоб багато займатися цим питанням. Ми брали участь у проєктах і подавали свої проєкти на державні субвенції, як, наприклад, «Спроможна школа», де, сподіваємось, відберуть наші проєкти. Основні такі напрямки, хочу сказати, що ми працюємо. Створення безпечних умов і комфортних умов у дошкільній галузі, в школі, позашкільні, для того, щоб було сумчанам комфортно отримувати знання і розвиватися. Хочу зазначити, що у дошкільні, що ми готуємо, взагалі, як у школах, так і в дошкільні, ми формуємо мережу груп і контингент наших вихованців станом на 1 вересня з тим, щоб затвердити і отримувати фінансування, бо заклади дошкільної освіти фінансуються виключно Сумською міською радою як засновником. Ми вже сформували мережу, відчуваємо, що намічається тенденція до розвантаження дошкільних закладів. У нас іде розвантаження дошкільних закладів. Перевантаженими залишаються, найбільш перевантаженими, три садочки. У решті садочків на сьогоднішній день не буде вже спискового навіть складу, не говорю про відвідування, про списковий склад, не буде до 40 дітей. Ця практика вже зникла із території міста Суми. І будується приємним те, що будується в 12-му мікрорайоні, це ще серйозне розвантаження. На сьогоднішній день ми забрали до єдиної дитини з електронної черги. У нас немає в електронній черзі жодної дитини. Заклади. Які глобальні роботи будуть зроблені в школах до 1 вересня? Які це, можливо, школи? Що з роботами по встановленню пожежної сигналізації? Як йдуть роботи по оновленню харчоблоків з вимогами ХАЗ? Приємно, що всі напрямки так розглядаються і всі розуміють школи. Це говорить про те, що школа єдина з громадою. Приємно, приємно таке чути. Значить, що буде робитись і в школі, і в садочку? На сьогоднішній день. Задача наша – створити безпечні умови. Ми знаємо, що є, уже всі знають, і ви також знаєте, що є постанова про зміну організації порядку харчування у закладах освіти і норми, зміни у нормах харчування. Нам є літній період для того, щоб ми провели підготовчу роботу. Ми цим дуже займаємося, серйозно займаємося і розуміємо, що в один день це не зміниш. Але провели опитування серед батьківської громади дошкільних закладів. У нас є необхідність підвищити вартість харчування для того, щоб виконувати норми. Норми серйозно змінені, і тут же до цього напрямку діяльності прив'язується ХАСП. ХАСП – це англійська абревіатура, бо завжди мене запитують, а що ж таке ХАСП, яка передбачає собою аналіз, моніторинг безпечності харчування. Від виробництва до готової продукції. До того, як готова продукція потрапить дитині на стіл. Тому цим ми теж займаємося. Це наступний наш уже напрямок – це забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, осучаснення харчоблоків. Над цим ми теж працюємо. Минулому році було витрачено 4 мільйони, в цьому році ми передбачаємо більше, ніж 4 мільйони. Багато коштів залучено вже і поступово залучаються кошти на виконання, передбачення на виконання виборчих програм депутатів. Вони є активними, ми їм дуже дякуємо, депутатському корпусу. Антоніна Миколаївна, скільки, зрештою, на 1 вересня, от запрогнозовано, скільки закладів освіти відповідатимуть вимогам ХАСП? От, що матимуть оновлену базу? Будуть мати оновлену базу. Значить, перший етап по ХАСПу – це є впровадження ХАСП. То в усіх закладах освіти впроваджується ХАСП. В усіх визначено критичні точки, в усіх визначено ризики, яких ми маємо позбутися.
і продовжувати свою роботу. Кожен заклад планує провести оновлення. Одні, якщо це необхідно, планують ремонти, інші – оснащення. І планується, що ми отримуємо, я вам говорила по проєкту «Спроможна школа», 6 наших закладів отримають серйозну допомогу. Це такий серйозний напрямок роботи. Кожен заклад планує оновлення на харчоблоці. Так. Щодо пожежної сигналізації, безпечність да. наших дітей. В минулому році у нас було встановлено у 8 закладів нову пожежну сигналізацію. В цьому році заплановано у 9 і 11. Уже заплановано до початку роботи, нам було передбачено кошти теж понад 3 мільйони, 3,7 мільйони бюджетом. Далі додатково виділялися кошти на розробку проєктних документацій. На сьогодні розроблені проєктні документації ще в 11 закладів. От 19 закладів в цьому році мають отримати пожежну сигналізацію. Процес іде. Я думаю, це було таким, знаєте, проривом по всій Україні після всяких нещасть, не дай Бог, щоб вони не відбувалися. Але це призвело до того, що багато буде зроблено. Наступним – це енергозбереження, заходи з енергозбереження. Теж заплановано близько 6 мільйонів, виключно по коштам міської ради. Але є в нас проєкти, гранти європейські. Це іде зараз, ведуться ремонтні роботи школа 9 і школа номер 7. Це серйозні роботи. Я думаю, ви побачили, наскільки по-новому будуть ці школи. Вже і зараз видно, навіть не чекаючи 1 вересня. Наступна грант, європейська відзнака – це школа номер 2. Продовжуються роботи. Відповідно, ще йде напрямок наступний – це оснащення спортивних залів. Є обов'язковим теж до 1 вересня. Планується в усіх школах змінити, оснастити і придбати обладнання і необхідні ремонти зробити. Ну, звичайно, як завжди, є дахи. Це слабе місце взагалі будівель, і оскільки в нас 90 будівель, то кожного року інколи говорять навіть депутатський корпус, що такою в минулому році планували і щось виконували з цієї з виду робіт. Робіт, звичайно, виконували. Та ми ще говоримо про оновлення там нормативної бази. І ще один пункт, такий як новий санітарний регламент для закладів освіти. Чи готові до нього наші освітні заклади? Готуємось. Думаю, що обов'язково будемо готові, тому що там дуже за невиконання санітарного регламенту дуже серйозно. Штрафні санкції на керівників. Якось фінансово це вплине на заклади? Додаткові витрати, додаткові вливання в ці заклади потрібні? Хотілося б ще, да. Ну, як, наприклад, на утримання були кошти, можна було б на інші послуги їх виконати, а тепер будуть використовувати на виконання додаткових коштів. Ми не отримували саме на санітарний регламент, але одна з його частина велика розміщує в собі і містить в собі – це харчоблоки. Це велика частина харчуванню приділена велика увага. Наступне із санітарного регламенту, над чим перше ми повинні створювати, це перша зміна, і тільки перша зміна має бути для початкової школи. Нам треба відходити від другої зміни. Зменшувати її, бо у нас в цьому році більше 2000 дітей ще було на другій зміні. Приблизно ми набираємо ту кількість першокласників, тому тут мало що зміниться. Знаєте, а ще велику допомогу надає нова українська школа, що відкриваючи перший клас, ми маємо по-новому оснастити і створити освітнє середовище, нове, саме так, як нам наголошується, нове освітнє середовище. От створюючи його, ми теж виконуємо регламент. Ми вам дякуємо за розмову сьогодні. Нагадаємо нашим глядачам, що в програмі «Влада Сумчана» ми спілкувалися з начальницею міського управління освіти і науки Антоніною Данильченко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.